Дедалі більше електросамокатів, електроскутерів і тому подібного з'являється на вулицях нашого міста. Де-факто вони є учасниками дорожнього руху, а де-юре все ще ні. У нашій студії один із тих, від кого залежить виправлення цієї ситуації у законодавчій площині. Це народний депутат від Хмельниччини Юрій Заславський. Добрий вечір. Доброго вечора, пані Олена. Доброго вечора, телеглядачі. Пане Юрію, насамперед хочу поцікавитись у вас не як у народного депутата, а як в учасника руху. Чи траплялись у вас такі ситуації, можливо, в Хмельницькому, можливо, в Києві, коли хотілося відкрити віконце і щось таке сказати гучно тому, хто на самокаті або ще десь неподалік біля вашого авто з'являється раптово? Ви знаєте, сьогодні ми бачимо, що кількість автомобілів на наших дорогах стрімко збільшується. І крім того, що важко їздити за тих корок, які утворюються абсолютно в всіх містах, крім цього, з'явилась велика кількість велосипедистів, ну і учасників руху, які використовують електричні різні засоби. І, звичайно, ці люди, коли рухаються, вони не враховують багато моментів. І, на жаль, сьогодні в нашій державі ще немає ніяких правил, які регулюють оцих учасників руху. Тому, звичайно, відповідь так, іноді хочеться звернутися і пояснити людині, як краще, щоб він, ця людина залишилася здоровою і непошкодженою. Патрульним Хмельницького доводилось вже оформляти протокол за статтею 124 буквально недавно, як за вчинення ДТП на жінку, яка була на самокаті і на електросамокаті, і вона збила чоловіка, який на плечах маленьку дитину ніс. То ще питання, тому що все ж таки стаття за ДТП, а розуміємо, що електросамокати, що ви зауважили, не є в тому правовому полі і не можуть вважатися, так, ще поки що учасниками руху. Так от, ще зауважу, що найбільш активно розвиваються, в принципі, у ті всі ситуації і сервіси, пов'язані із наданням послуг на електросамокатах у найбільших містах. І наші колеги на Суспільному Одеса у травні двічі поверталися до цієї теми. Ведучий Михайло Кушнір в етері повідомив, що у мерії, в Одеській мерії заявили, що в Одесі майже щодня фіксують аварії, інциденти за участю електросамокатів. Я пропоную вам фрагмент етеру наших колег із Суспільного Одеса. Цей фрагмент з представником сервісу електросамокатів в Одесі Антоном Мілкою. Ми подивимось і з вами продовжимо розмову. Чи діють якісь наразі превентивні заходи? Адже ми так розуміємо, що наразі навіть людина в стані алкогольного сп'яніння або неповнолітня дитина 10 років, вона може скористатися цим самокатом? В наших правилах чітко прописано, що особи з 18 років лише можуть починати користуватися нашим сервісом. Лише одна особа може користуватися електросамокатом. І не можна користуватися електросамокатом під час алкогольного сп'яніння і так далі. Це вже є порушення наших правил. Якщо ми знаємо, що такий користувач був, ми блокуємо йому доступ до нашого сервісу. І тут вже постає велике важливе питання законодавства на державному рівні, щоб можна було притягувати до відповідальності таких осіб, які порушують саме, власне, правила сервісів прокату і використання електросамокатів. Також подібні сервіси, вони працюють зараз і в інших містах, зокрема в Києві і у Львові. І якщо подивитися, то там теж зараз достатньо жвава дискусія розвертається навколо користування електросамокатами, наскільки це безпечно. Розкажіть, будь ласка, можливо, є практика того, як це вирішується в діалозі з громадськістю та місцевою владою саме в цих містах? Так, як я вже казав, з кожним містом ми ведемо діалог. У деяких містах вже підписаний меморандум про співпрацю з визначенням певних правил, в деяких містах це ще на фінальній стадії. Зазвичай практика, і яку можливо буде от зараз робити в Одесі, коли в певних зонах обмежується швидкість, визначаються певні зони, де не можна використовувати самокат або де не можна його паркувати. Тобто це все залежить від побажань міста, і ми, як відповідальний бізнес, ми прислухаємося до цього і вживаємо рекомендації. В
представник сервісу закцентував увагу на вирішенні питання на законодавчому рівні. Скажіть, пане Юрію, що зареєстровано законопроєкт, так, 3023, що він передбачає? Що стосується законопроекту, то в даному законопроєкті вказано, що заборонено використовувати дані пристрої у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Заборонено використовувати їх поза межами велосипедних доріжок. Якщо немає велосипедних доріжок, то там чітко прописано, що користувачі повинні використовувати їх на автотранспортних дорогах, на вулицях і рухатись з правого краю, по правому краю вулиць. Це що стосується основного формату, що, про що йдеться в законопроєкті. А взагалі, що стосується міста Хмельницького, то, наскільки мені відомо, вже в нас в нашому місті є два сервіси, які надають послуги і надають ось ці електросамокати, якими можуть користуватися наші містяни. І потрібно, я от чую зі слів представника іншого міста і представника компанії, яка надає ці послуги, що вони якимось чином там контролюють вік тої людини, яка бере. Ну, я розумію, що на віддаленні дуже складно це проконтролювати. Так само складно проконтролювати, в якому стані знаходиться дана особа. Це, і це виходить, що сьогодні ситуація, що ми просто полагаємося на ту компанію, яка ізначально це все робить для того, щоб отримати прибуток, і що вона буде відштовхувати того клієнта, якщо він, в нього є якісь невідповідності, і не отримувати додатковий прибуток. І ми надіємося, що вони будуть це робити якісно. Ну, я теж надіюсь, я теж вірю їм, що вони будуть слідкувати за цим. Але те, що насправді вони програмують свої, це що стосується тих сервісів, які надають послуги, і то вони програмують свої транспортні засоби в залежності від частини міста, вулиці, де знаходиться той чи інший транспортний засіб, то це правильно, так воно повинно бути. Ось, і я надіюсь, що з часом вже до другого читання буде допрацьований той законопроект, який ми проголосували в першому читанні, і там будуть виставлені чіткі критерії і обмеження по швидкості, так як це на сьогоднішній день відбувається в країнах Європейського Союзу. От випередили моє запитання, тому що якраз хотіла поцікавити, чи знайомі ви з досвідом країн Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки, де вже врегульовані ці питання законодавчі? Досконало не знайомий, але я поверхнево вивчав цю ситуацію і знаю, що в країнах Європейського Союзу там чітко прописано вікова категорія осіб, які мають право використовувати ці транспортні засоби. Там вказані максимальні швидкості, з якими вони повинні рухати. І там так само прописано, де саме і яким чином вони повинні здійснювати рух на цих транспортних засобах. Тобто там все передбачено, і там штраф за порушення якихось цих правил складає в районі 2000 євро. У нас, на жаль, сума штрафа ще досить мізерна. Я вважаю, що її потрібно буде підняти, тому що 20 неоподаткованих мінімумів – це є на сьогоднішній день не та сума, яка буде стимулювати наше населення чітко виконувати ті правила, які будуть прописані в законі. Те, що стосується законопроєкту, про який ми зараз говоримо, чи враховували у той досвід європейських країн автори при написанні цього законопроєкту? Що враховано, а що, вам здається, варто було б, можливо, додати? В першому, той законопроєкт, який поданий до першого читання, я там не бачу ось тих всіх цифр і обмежень. Угу. Но я думаю, що це зроблено таким чином, щоб доопрацювати його до другого читання. Тому що там є висновки комітету по європейському інтеграції,
І я думаю, що вони додадуть свої висновки і свої рекомендації для того, щоб вже там чітко прописати ті норми, які повинні діяти, і щоб наше законодавство відповідало європейському законодавству, і щоб ми цим законом могли максимально обезпечити наше населення. У цьому законопроєкті з'являється термін «персональний легкий електротранспорт». Мені здається, це якраз той, що використовують і в деяких європейських країнах. Теж так оглянула ніби приблизно, як прописані такі основні терміни там. Цей термін «персональний легкий електротранспорт», він вже включає не тільки електросамокати. Так, він включає всі на сьогоднішній день наявні засоби. Оці сігвеї, якісь електроколеса, скутери, абсолютно все. Там, здається, 8 найменувань різновидів цих гаджетів. Тому всі оці сучасні, які останніми роками з'явилися. За допомогою яких можна пересуватися. Я від себе хочу сказати, що коли я сам спостерігаю за людьми, які ними користуються, мені іноді трошки стає моторошно, тому що коли великий поток руху транспорту йде, автомобільного транспорту, і серед них от починають рухатись не на малій швидкості люди за допомогою цих гаджетів, це досить небезпечно. Тому однозначно потрібно буде цей закон допрацювати, прийняти його і зробити все можливе, щоб дотримувалися люди і правоохоронні органи слідкували за цими всіма процесами, які відбуваються. Звернула увагу, що цей законопроєкт був зареєстрований ще близько 2 років тому. Тепер от він пройшов перше читання. Коли чекати другого? Чому настільки розтягнуто в часі прийняття його? Ви розумієте, він пройшов перше читання не тепер. Він пройшов перше читання в вересні 2020 року. Чому розтягнули? Тому що на сьогоднішній день є дуже важливі законопроекти для життєдіяльності нашої держави. І так склалося, що опозиційні всі сили, які присутні в парламенті, вони важливі закони дуже потужно закидують правками. Так званим правочним спамом. Як взяти, наприклад, там, закон про землю, про відкриття ринку землі і інші законопроекти, то до таких законів подається в районі 5-7-10 тисяч правок. І ми, замість того, що ми могли б прийняти той чи інший важливий законопроект для нашої держави, для нашого населення, для поповнення бюджету нашої держави, так само закон про ринок азартних ігор, ми змушені витрачати 2-3 місяці для того, щоб проголосувати один законопроект. В зв'язку з цим відтерміновуються ось ці закони. Вони теж важливі, але вже виставляється пріоритетність тих чи інших законів. Тому ми змушені трошки затримуватись. Це перший момент. Наступний момент – це пандемія, та яка на сьогоднішній день вирує у всьому світі. І той локдаун, який був, Верховна Рада і вся держава була в локдауні, не працювали. Ми тільки збиралися на позачергові сесії, де ми голосували важливі законопроекти для того, щоб відбувалась боротьба і підготовка країни і медичної нашої всієї сфери до боротьби з цією коронавірусною хворобою. Тому йдуть оці затримки. Я думаю, що зараз ці всі процеси підуть швидше, тому що є процедури, яким чином боротися проти цього поправочного спаму. Цікаво, можливо, можете спрогнозувати, усе ж таки, коли можна очікувати другого читання законопроєкту, пов'язаного з електротранспортом цим легким? На жаль, нічого не скажу. Чи в цьому році, чи в наступному, можливо, хоча б так? Думаю, що в цьому році точно не встигнемо, тому що там є важливі законопроекти, які ми давно повинні проголосувати, але в зв'язку з цілим рядом різних подій ми їх не проголосували, я вже про них говорив. Тому я не знаю, я думаю, що це краще відомо тим депутатам, які працюють в Комітеті транспорту та інфраструктури.
тому що цей комітет, він розробляв цей законопроект, вони його доопрацьовують, і я думаю, що вони, ну, керівник комітету то точно знає, в якій черзі і де він знаходиться, цей законопроект. Очевидно, що у цьому питанні електротранспорту, легкого, будемо вже так називати його, йдеться не тільки про персональні самокати, а як ринок пропонує і низку сервісів для прокату, як ви і зауважили, і в Хмельницькому є таких два. От, принаймні, навіть у центральній частині міста можна в багатьох локаціях побачити електросамокати, які пропонуються для того, щоб брали їх в оренду. От поки на законодавчому рівні це питання ще не врегульоване. От скажіть, чи бачите ви якісь способи на місцевому рівні, щоб місцева влада якось координувала ці процеси, пов'язані із такими проблемними все ж таки питаннями? Бо ви зауважили, як маневрують самокатники між автомобілями, а часом доводиться бачити, як і на тротуарах. Це так, знаєте, нагадує якусь комп'ютерну гру, як маневрують. Та і той випадок ще наводила в парку. Це теж було на пішохідній зоні, і така от сталася ситуація дуже проблемна, коли дитина в лікарні опинилась. Так от, про оцей момент, чи бачите ви якісь способи, щоб міська влада могла якось координувати чи якось домовлятися? Ну, от виходячи з того сюжету, який ми тільки що бачили. Одеського, mm-hmm. так. І ми слухали представника компанії, яка mm-hmm. займається от тим сервісом по наданню цих транспортних засобів в прокат. То я думаю, що, що стосується таких компаній, які надають, тому що там, де приватні, то там складніше це. Ми, міська влада може встановити певні норми руху по швидкості і взагалі, де може працювати цей транспорт по вулицям нашого міста. Тобі ж, на сьогоднішній день є можливість запрограмувати цей транспортний засіб таким чином, що на вулицю, наприклад, Свободи, він взагалі не буде заїжджати, тому він буде просто зупинятися. Або по іншій вулиці, наприклад, по Проскурівській, на ньому можна буде рухатися зі швидкістю там 5-7 км в час і не більше. Але про це треба зустрічатися і домовлятися. Звичайно. Я думаю, що, і, що це міська влада, так само міська влада може взаємодіяти з органами поліції. І я думаю, що це питання можна вирішити. Я дякую, пане Юрію, вам за участь в нашому етері і за роз'яснення. А глядачам нагадаю, що про те, як усувають прогалини щодо легкого електротранспорту, прогалини законодавчі маю на увазі, ми спілкувалися із народним депутатом від Хмельниччини Юрієм Заславським.